Подружжя Василя та Людмили Лозанів, що з села Іванковець на Хмельниччині, виховали 4 синів. Троє із них – 42-річний Андрій, 33-річний Павло та 29-річний Володимир – стали на захист України у перші місяці повномасштабного російського вторгнення, розповідає їхній батько Василь Лозан. Там відкривається тероборона, іди туди. Ну, так як Володя, я служив, тільки хлопці ці не служили, то він якби перший пішов туди. Ну, зайшов, там черга була, да, він пішов, записався, але виходить, говорить до Павла, що там формується автогрота. Старший Андрій, за словами батька, мав право не служити, проте вирішив боронити державу. Тепер він старший лейтенант в інженерних військах. Говорить, летить ракета, бачу, так низько йде, говорить, думав, пройде. Вона, говорить, якраз над казармою і там, де вони були. Ну, добре, що всі ці... Добровольцями пішли у військо і молодший, і середній сини Володимир та Павло. Павло – молодший лейтенант, розповідає батько. Він штурмовик, і в його підпорядкуванні близько сотні людей. Зараз він боронить харківський напрямок. Ну, він такий шустрий, що сніг був, випав, говорить, і застрагла вся колона. 15 машин застрагло, воєнні. Він дзвонить у часть, говорить, не пускати перекрити дорогу, бо побачать, накриють всю колону. Правда, вони перекрили. Подзвонили до фермерів, прогорнули дорогу. Володимир також молодший лейтенант і так само зараз в штурмовиках, каже батько, а раніше служив сапером на Херсонщині. То вони займалися розмініруванням території. То там вони бувало по 200 мін цих танкових, ну як вони збирали їх, вони ходили по полю. Значили, тому збирали і їх утилізували там. От кажу, Павлічок, ти як родний, ну, дружи своїми хлопчиками, йдеш, посилаєш їх, він їх розвозив по постах, моліться перед кожним, ну, завданням. Так само Володі кажу. Василь Лозан каже, із синів одружений лише Андрій. Володимир має дівчину, з якої планує створити сім'ю. Але вона така бойова, що де він там був, вона туди до нього приїжджала. Правда, вона туди напередок то не йшла, але була там і в цій Херсонській області. Батьки показують бойові нагороди синів. Мати говорить, весь час із чоловіком моляться за своїх воїнів. Жінка вірить, що батьківська молитва оберігає їх, розповідає історію молодшого сина Володимира. Бачу наді мною, десь летить та ракета. І до чого наступнулась він, ну, вона над ним розривається, і коли в нього впала. Все, нічого його ніхто не зачепив. Людмила каже, її сини дружні з дитинства, в дорослому віці допомогли один одному купити житло. Так, якби кожен збирав ці гроші окремо, в них би не було ні одної. А так, оскільки вони всі йшли разом, і якщо комусь там щось треба, чи до кредита, чи що, один другому додав. Дітей не готували до війни, говорить Людмила Лозан. Вони навчалися музиці. Андрій грав на баритоні, а Павлі грав на корнеті. Андрій, він такий спокійний був, такий він, ну він зараз більш такий спокійний, врівноважений. Павлік, він такий занадто, він занадто справедливий. Володя, він теж такий своєрідний. Всі три сини мають вищу освіту, розповідає батько. Виховувались у релігійних традиціях. З дитинства допомагали у всьому батькам. Андрій ходив сюди в православну церкву, прислугував священнику тут. А я то ходжу до цей молитвенний дом, до баптистів. То ці два молодших, тобто Володя і Павлі, ходили за мною. Там воскресна школа була у нас, вони там займалися і так. Ну і Діма той трошки тут православний. Батьками зараз опікується 4-й син, 39-річний Дмитро, каже Василь Лозан. Діма, так, да, що треба гроші, я от, інтернет тут у нас є, дзвоню. Діма, в мене рахунок кінчився. Так, на що грошей тут немає, або Павлові дзвоню. Василь Лозан говорить, за 2 роки у синів військових відпусток практично не було. Павло говорив, що будемо до об'єднаного. Так що додому вони ніхто не говорив, що нервуються, що поки не закінчиться це. А там де видно, бо ж... Вони можуть ще на відбудову. Там, да, там ще робити. Після війни, там буде ще замороки скільки. Після нашої перемоги, розповідає батько, сини планують відбудовувати Україну. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.